брати і сестри, перед тим, як ми будемо звершувати цей акт хрещення по Євангелію, ми помолимося. Прохання схилити свої голови для молитви. Владика неба і землі, Господь і Бог ти наш, ми низько схиляємося перед лицем Твоїм, це тільки полудивний час, приносимо Тобі сердечну подяку за те, що Ти любиш нас, що так чудово благословляєш нас і через Слово Твоє Святе попереджуєш кожного із нас, щоб ми задумалися над тим, де будемо вічність проводити. Ми дякуємо Тобі, дорогий Господь, даний час за цю чудову погоду, за людей, які дали добре бажання прийти, щоб бути свідками цього євангельського акту, виконання Твоєї святої заповіді, акту хрещення, слави, подяка Тобі. Ми просимо Тебе, Ти благослови всіх нас, стоящих перед лицем Твоїм. Благослови, Господи, тих, які будуть заключати з Тобою завіт через святе водне хрещення, давати цю добру обітницю, доброго сумління. Благослови хор, благослови Слово Твоє святе, благослови, Господи, і мене при виконанні цього хрещення. Допоможи, щоб разом в спільності ми могли возвеличити і прославити ім'я Твоє святе тими дарами, якими Ти наділив кожного із нас. Почуйте наші молитви, прийми їх до престолу благодаті Твоєї, а за любов та милість будь возвеличений і прославлений, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Повірю тебе, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Алілуя! Усі, що у Христа хрестилися, Спаситель світу. Чи даєш ти йому обітницю доброго сумління? Повірю твої, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Аллилуйя!
Христос простив тобі гріхи твої. По вірі твої хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Усіння, у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Що Христос є Син Божий? Чи віриш ти, що Він є твій особистий Спаситель? По вірі твої, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Усіння, у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Алілуя! Святого Духа. Амінь. Усіння, у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Алілуя! Усіння, у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Алілуя! Святим, дякуємо тобі за те, що ти так чудово благословив нас, допомігти нам по Євангелію звершити це хрещення. Ми просимо тебе, ти будь з нами і на дальший час, особливо благослови ці душі, які заключили з тобою завіт через святе водне хрещення, дали цю обітницю служити тобі добрим сумлінням. Допоможити їм дотримати цієї обітниці напротязі всього свого земного життя, оправдати твоє значення і тебе святого достойно за все возвеличити і прославити. На дальший час ти будь з нами, проведи нас по цій земній дорозі і будь за все ти возвеличений і прославлений, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.